Із програмою до дітей, частина яких – переселенці з Донецької та Луганських областей, завітали представники Національного олімпійського комітету Миколаївської області разом із миколаївською багаторазовою чемпіонкою України, срібною призеркою чемпіонату світу, фіналісткою Олімпійських ігор у Сіднеї з веслування на байдарках Марією Ралчевою. Розповідає, приїхавши до цього табору, згадала свої перші тренування. Коли ми тільки починали займатися спортом, ходили на тренування ми все літо. Починаючи з 1 червня і до 31 серпня знаходились в таборі, в такому ж оздоровчому. Так само проводили час, займалися фізкультурою, було дуже цікаво. Хлопців та дівчат через вікторину ознайомили із загальними поняттями, які пов'язані із олімпійським спортом та олімпійськими іграми. Питання на суперприз. Який девіз олімпійського руху? А що скаже на латинці? Сітіус, алтіус, фортіус. Молодці. Ну ви всі молодці. Найбільш активні були нагороджені пам'ятними сувенірами. Тепер. Так, хлопчина, хто в нас самий першу відповідь дав? Одразу після вікторини спортсменка поспілкувалась із дітьми і поділилась своїм досвідом. Олімпійський девіз – «Быстрее, выше, сильнее». Олімпійський девіз – «Швидше, вище, сильніше». Це повинно бути основним. Ну і найголовніше, що спортсмен високого рівня, ті, котрі потрапили на Олімпіаду, це вже люди з високими матеріальними цінностями. В першу чергу великий спорт вчить поваги. Поважати свого суперника, допомагати слабкому. Багато зараз відео в Ютуб, як допомагають бігуни один одному, коли одному з них стало погано. Тобто це високі людські цінності. Діти діляться своїми враженнями. Чесно кажучи, захід був дуже класний. Дізналась багато цікавого та нового про Олімпійські ігри. Того, чого не знала до цього. І дійсно, захід – одне з найкращих, котрі були тут до цього. Я дуже полюбляю бігати. Мрію про те, щоб бігати дуже швидко. Я не тренуюсь. Я намагаюся часто бігати або хоч якось підвищити своє фізичне навантаження. Коли ми робили зарядку, було дуже весело. Коли ми робили розминку, було дуже весело. Не часто її роблю. Тільки коли приїхав до табору, почав її робити вранці. Присідати. Організатори запевняють, подібні зустрічі продовжать. Євгенія Голубова, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.